А знову теми всі взаємопов'язані. І дуже цікава тема, і, можливо, вона буде корисною для всіх лікарів. Багато питань по цій темі. Отже, діагностика харчової непереносимості. Будь-які порушення травлення призводять, звичайно, до прискореного передчасного старіння. Може швидко розвиватися аутоімунний механізм старіння, оскільки порушується надходження в організм поживних речовин, антиоксидантів, порушується кишкова проникність. В свою чергу накопичується клітинне сміття в організмі, захворювання шкіри, онкологія і передчасне старіння. А харчуванням якраз ми можемо впливати на мутації в генах. Джерелом масового кишечник може бути джерелом і масового отримання антигенів, що утворюють циркулюючі імунні комплекси, і джерелом отримання прозапальних цитокінів. Тому шлунково-кишковий тракт, як завжди, важливий для нашого організму. Мікробіом кишечнику людини модифікує компоненти харчування різними способами. Він може сприяти збільшенню кількості енергії в їжі за допомогою продукції коротколанцюгових жирних кислот, полегшену абсорбції мінералів шляхом регуляції pH кишечнику, регулювати метаболізм, підвищувати поживну цінність шляхом вироблення вітаміну В, про що ми зараз говорили. І зміни в складі здорової мікробіоти здатні видозмінити нормальний обіг бактеріальних метаболітів, вітамінів, мінералів. І було багато робіт, продемонстрували, що зміни в мікробіоті, пов'язані зі старінням, очевидні в осіб похилого віку чи при астенічному синдромі. І, звичайно, якщо ми називаємо так загалом, і в синдром дірявого кишечника – це не медичне, це не наукове поняття – синдром підвищеної кишкової проникності. Він, звичайно, впливає на виникнення алергічних реакцій чи на харчову непереносимість. В основі його лежить дефект слизової оболонки кишки, і слизова оболонка стоншується, з'єднання між клітинами стають слабшими, і може виникати внаслідок цього набряк на певні складові їжі або присутність патогенів. Може бути виникати реакція на глютен, молочні продукти, цукор, фруктозу, алкоголь. Здорова мікробіота взагалі захищає від алергічної сенсибілізації і в деяких умовах може змінити імунітет або змінити аутоімунну реакцію. Food Explorer FOG – це тест визначення імуноглобуліни G залежної гіперчутливості до продуктів харчування, який вимірює антитіла до 286 продуктів, які найчастіше вживаються. Організм може реагувати на їжу різними способами. Побічні реакції на їжу можуть призвести до неприємних симптомів, хронічних захворювань. І часто невідомо, які саме продукти харчування можуть бути причиною алергії. Основні показання до проведення тесту, перш за все, це є запальні захворювання кишечника, синдром подразненого кишківника, депресія та мігрень, до речі, ожиріння, дерматози різні, захворювання шкіри. Його можуть призначати і косметологи, і дерматологи, в тому числі не тільки алергологи і лікарі загальної практики. Підозра на імуноглобуліно G залежну харчову непереносимість. Харчова алергія типу 3 – це реакція гіперчутливості уповільненого типу, що представляє системну реакцію всього організму і залучає декілька систем. Порушення функції шлунково-кишкового тракту є основним в патогенезі цих проявів. Через високу підвищену кишкову проникність харчові білки можуть незвично перетинати кишковий бар'єр і визивати алергічні реакції уповільненого типу на продукти харчування, які опосередковуються антитілами імуноглобуліни G. Виявляючи специфічні до продуктів харчування антитіла імуноглобуліни G, алергени, що провокують реакцію, можна легко визначити
А потім все-таки пацієнту симптоми полегшити, і симптоми навіть можуть зникнути. І є такі реальні приклади пацієнтів. Харчова непереносимість чи харчова алергія? Чим, в чому різниця? Звичайно, харчова алергія опосередкована антитілами імуноглобуліна Е. І підвищена харчова непереносимість – це підвищена проникність кишечника. Харчові речовини мають доступ до кровообігу. Запускається вироблення харчових специфічних антитіл імуноглобуліни G і знижуються протизапальні цитокіни. Харчова гіперчутливість – це побічна реакція на харчові продукти. Вона може імунно опосередкована бути, гіперчутливість – це харчова алергія імуноглобуліни і опосередкована. І при цьому виникає Т1 клітинно опосередкована контактна алергія та атопічна алергія. І імуноглобулін, і опосередкована при наявності еозінофілів та інших. Звичайно, неімунно опосередкована гіперчутливість, харчова непереносимість має ферментативний ефект, має прямий ефект дії на тучні клітини, має токсичний ефект. Дуже важливо знати різницю між харчовою непереносимістю та харчовою алергією. Харчова алергія є дуже небезпечною та дуже загрозливою. І харчова непереносимість має спектр симптомів від неврологічних до захворювань, які пов'язані з географічним язиком, наприклад, з постійними скаргами на набряк в горлі, на постійний боль в горлі, на набряклість в ротовій порожнині. На шкірі це проявляється екземою, періодичними алергіями, періодичними сухою шкірою, періодичним почервонінням шкіри, періодичними появою везікул, які швидко зникають. Також це може бути проявлятися серцевою аритмією, нерегулярним серцевим серцебиттям. Також це може проявлятися вегетативними симптомами. Неврологічні симптоми можуть з'являтися від проблем з поведінкою, до депресії, до порушення сну, до головних болей і навіть до виникнення хвороби Крона, постійного вздуття, постійного метеоризму, постійного абдомінального болю, постійного закрипу, бурчання в животі, набору або зниження ваги і, звичайно, синдрому подразненого кишечнику. Чутливість до їжі опосередкована імуноглобуліни G – це реакції на харчові продукти, і вони проявляються через кілька днів після впливу харчових антигенів. На відміну від імуноглобулін І, опосередкованих харчових реакцій, при G реакції викликають симптоми, які мають кумулятивний характер. Замість того, щоб прикріплюватися до тучних клітин, як антитіла імуноглобуліни І, G зв'язуються з їжею. От в чому особливість. І вони потрапляють в кров і утворюють циркулюючі імунні комплекси. От дуже добре показано на цьому слайді різницю між імуноглобулін І опосередкованою харчовою алергією та імуноглобулін G опосередкованою харчовою чутливості. Ми можемо порівняти початок при імуно-G, відкладений початок. Можна виявити, важко виявити без спеціалізованих лабораторних досліджень. Ось в чому тут особливість, тому що пацієнт не знає, від чого в нього така реакція. Ми часто збираємо скарги на прийомі, не можемо виявити, коли проявляються такі реакції. І найпоширеніша форма реакції харчової чутливості і у дітей, і у дорослих. А при І дуже більш поширений у дітей.
Звичайно, імуноглобулін G, посередкована алергія, вона зворотня, може залучати кілька продуктів. І зазвичай можна слід уникати деяких продуктів, які пов'язані з виникненням цієї алергії. І, до речі, можна робити аналіз на циркулюючі імунні комплекси, і ми побачимо там їх збільшення, і це також допоможе нам в діагностиці. І симптоми можуть вражати не одну тканину, а багато органів, може бути системне проявлення. Реакція на харчові продукти, які визвані імуноглобуліни G, називають харчової чутливості, непереносимості до їжі. І, як я сказала, проявляється через кілька днів. І замість того, щоб прикліпуватися до тучних клітин, як антитіла імуноглобуліни G, просто повторюю, що зв'язується саме з їжею. У дослідженнях поширеності імуноглобуліна G, опосередкованої непереносимості серед пацієнтів, у яких проявляються алергічні симптоми та відсутні лабораторні дані про алергію, було досліджено 70 пацієнтів, і більшість з них мали кропив'янку, такі прояви. І було виявлення антитіл імуноглобулін G серед них до різноманітних харчових продуктів. І якраз це було пов'язано саме з харчовою непереносимістю. В іншому дослідженні, як фактор ризику депресивного розладу у підлітків, була виявлена імуноглобулін G, опосередкована харчова гіперчутливість. Було перевірено сивороткові рівні цереактивного білку, фактору некрозу пухлин і 14 різних типів харчових антиген-специфічних імуноглобулін G, також гістаміну, гомоцистеїну і кальцій-зв'язуючого білку, і діаміноксидази. І були виявлено значно більш високі рівні позитивних сироваткових антиген-специфічних імуноглобулінів G. Більше 80% пацієнтів виявляли тривалу харчову непереносимість із підвищеним рівнем гістаміну в сиворотці крові, і що призводило до підвищеної проникності гематоенцефалічного бар'єру, що раніше було пов'язано з патогенезом депресивного розладу. Отже, яка перевага тесту на харчову непереносимість? По-перше, це нанотехнологія, виявляє антитіла імуноглобуліна G субкласів 1-4 і напівкількісний. І може застосовуватися як в регуляції дієтичного статусу, при запальних захворюваннях кишечнику, при синдромі подразненого кишечнику, при депресивних станах та мігрені. Серед харчових антигенів, які ми можемо виявляти, це в першу чергу риба та морепродукти, різні види, м'ясо, їстівні гриби, які присутні на Україні, також бобові. Багато людей говорять, що не переносять бобові, але це можемо переносити, бо якраз середземноморська дієта, вона включає і велику кількість вживання бобових і горіхів. Але ми знаємо, що може бути харчова непереносимість, посередкована імуноглобуліна G і до горіхів. Також овочі, великий спектр перечислених овочів, які ви тут бачите на слайді, може включати ці антигени. Яйця і молоко, і навіть і козине молоко, і буйволине молоко, яке зараз популярне. Кава, чай, і, до речі, може бути харчові антигени і на ромашку, дуже є поширеною, і на жасмін, і м'яту, і чай чорний, і зелений. І також на такі засоби, як агар, який використовується і в желе, і в різних засобах, які використовуються в харчовій промисловості. На фрукти та ягоди великий спектр, і також
також на спеції. В тому числі я бачила багато наразі алергії імуноглобулін G на лавровий лист, базилік, кардамон. І тому це дуже важливо виявити, щоб допомогти пацієнту. І, до речі, нові харчові продукти на популярне мигдальне молоко, яке, до речі, може бути не зовсім чистим мигдальним молоком, а містить велику кількість додаткових речовин і містить лише 5% мигдального молока. Тому тут перечислені нові популярні суперфуди, які можуть давати реакцію на харчові антигени. І цей тест може бути нам корисний у лікуванні пацієнтів. Звичайно, на зернові і насіння. Отже, як виглядає Food Explorer TexFox? Це напівкількісний тест для лабораторної діагностики для визначення специфічного імуноглобуліну G проти майже 290 харчових антигенів. Food Explorer підходить для роботи з кров'ю. Фокс можна використовувати для уточнення дієти і коригування дієти, і також у випадку, коли ми підозрюємо на імунологічно спричинену непереносимість. Перш ніж розпочати любу дієту, чи кето-дієту, чи середземноморську дієту, якщо є скарги, якщо дієту ж призначається з метою, тому що як людина почуває себе добре, немає ніяких скарг, то ніхто не думає про харчування. І перш ніж розпочати дієту, за результатами ФОКС необхідна обов'язкова консультація терапевта, гастроентеролога, дієтолога для того, щоб правильно все скоригувати. І, звичайно, ФОКС проводиться тільки в лабораторії спеціальним персоналом. Так виглядає технологія ФОКС, щеплення екстракту антигену з наночастинками, щеплення з твердою фазою, підготовка, забір крові, інтубація – це все такі лабораторні моменти. І, звичайно, існує відмінна кореляція з іншими методами імуноглобуліни і G-тестів. Середньоякісне узгодження Міс Фокс та Ріда Чіп складає майже 82%. Це для більшості пріоритетних харчових екстрактів. От приклад лабораторного звіту ФОКС, де ми можемо побачити імуноглобулін G профіль, де ми бачимо червоним якраз висока реакція на ці харчові продукти. І якщо ми бачимо таку картину, то звичайно виключаємо ці продукти. В даному випадку ми бачимо тут реакцію на молоко та яйця. Клінічна значимість має антитіл імуноглобуліну G при захворюваннях запальних кишечника, таких як хвороба Крона. І було проведено сліпе перехресне дослідження втручання в дієту. Досліджувались пацієнти, майже 80 на хворобу Крона і 20 здорових людей, на наявність імуноглобуліну G до харчових продуктів. Після цього клінічну значимість цих харчових антитіл оцінювали у подвійному сліпому перехресному дослідженні, в якому взяли участь 40 пацієнтів. На основі антитіл імуноглобуліни G було заплановано дієту, і дослідження показало значну різницю антитіл імуноглобуліни G у сиворотці крові між хворими та здоровими пацієнтами. І в них зменшилася частота їх клінічних симптомів, покращилася у порівнянні під час дієти, порівняно з використанням лікування без дієти, і зменшилися болі в животі. Також було показано лікування, визначення спочатку імуноглобулінів G, а потім лікування за допомогою дієти після тесту
І індивідуальні плани дієти були створені для груп втручання відповідно до 3 титрів імуноглобуліни G. Індекси спостережень включали активні захворювання, позакишкові прояви. І дієта, яка була призначена елімінаційна з урахуванням імуноглобулінів G, покращувала симптоми запального коліту, виразкового коліту і покращувала якість життя. І було надруковано також дослідження в журналі World Digestive Gastroenterology і серологічне дослідження антитіл імуноглобуліни G до харчових антигенів у пацієнтів із запальними захворюваннями кишечника. Також при визначенні, а потім при призначенні дієти, де було виключено рис, кукурузу, томат, сої, було покращення в результатах клінічних. Також при визначенні цим тестом імуноглобулінів G двотижнева елімінаційна дієта призвела до значного поліпшення болю в животі, частоти діареї зменшення у пацієнтів з синдромом подразненого кишечника. І ще нове застосування харчової непереносимості, тесту на харчову непереносимість і ожиріння. Встановлено, що ожиріння може бути результатом пороженого обміну речовин в організмі внаслідок уповільнених запальних процесів. А викид імуноглобулінів класу G при харчовій алергії, непереносимості, призводить до посилення запальної реакції організму і затримки рідини. І шкіра, яка є відображенням стану організму, також реагує на продукти, які нам не підходять. Тому дуже важливо при свербіжі шкіри, висипаннях різного характеру, екземі, псоріазі, які практично не піддаються медикаментозному лікуванню, мають у своїй основі виділення імуноглобуліну G на різні харчові продукти. Отже, Food Explorer Fox – це визначення імуноглобуліну G залежної гіперчутливості до продуктів харчування. Це аналіз крові, що вимірює антитіла до 286 продуктів, які найчастіше вживаються, при тому в нашому регіоні. Організм може реагувати на їжу різними способами. Побічні реакції на їжу можуть призвести до неприємних симптомів і проявів на шкірі, і навіть до ожиріння, постійної депресії, до мігрені та різних факторів. Дякую за увагу і використовуйте, будь ласка, цей тест в своїй практиці. Він допоможе ефективно лікувати вам ваших пацієнтів.